Місцеве самоврядування працює для смілян, зокрема, аби всі послуги по максимуму наблизити до людей. Так, вже у Смілянському міському ЦНАПі запроваджений новий сервіс – організоване співробітництво у сфері надання адміністративних послуг, які здійснюють територіальні органи Міністерства внутрішніх справ. З 2 лютого діє відділ реєстрації транспортних засобів та оформлення посвідчень водія. Було заключене узгоджене рішення між виконкомом та Міністерством внутрішніх справ про надання таких послуг. Що хотілося б сказати, щоб люди розуміли, це не являється МРЕВ, як колись називалось, це не являється територіальним сервісним центром МВС. Ми надаємо послуги яким чином? Ми робимо збір документів, готуємо заяву і за допомогою електронного зв'язку перекидаємо цю інформацію на територіальний сервісний центр. Він обробляє цю інформацію і скидає нам. Ми проводимо тільки друк, свідоцтво про реєстрацію чи посвідчення водія. Послуга надається на протязі дня, тобто не так, як люди, щоб не переживали, години 2-3. Звісно, ми стараємося, що не більше 2 годин вона є, але ж по закону на протязі дня надається послуга. Надаємо реєстрацію повністю всю, що є в даному законодавстві. Ми перші в області таке робимо, більш кроки в нас поки ніхто не робить. Крім транспортних засобів, які реєструються перше за кордоном. Для цієї категорії транспортних засобів необхідно, щоб люди приходили із довідкою експерта. Тобто експертне дослідження, а потім ми робимо реєстрацію. За час роботи відділу надано 34 послуги з видачі нового посвідчення водія на право керування транспортними засобами замість втраченого чи викраденого. Проведено 45 реєстраційних операцій з транспортними засобами. Зараз звернувся громадянин з питання про реєстрацію автомобіля по спадщині. Тобто він вже знає таку послугу, що ми надаємо, вже люди знають про це і звертаються. І в подальшому будемо розширяти свої можливості. В тестовому режимі ми вже запустили нашу програму, вона працює, можна сказати, непогано. Є нюанси технічні, вони порядки роботи будуть усунені, а так надається можливість людині перереєструвати транспортні засоби з максимальним, видом операцій. Тобто це і по договору куплі-продажі, і з-за кордону, і те саме спадщина, і багато-багато інших. Працюємо недавно, але працюємо так, щоб людина була максимально задоволена, отримала максимальний об'єм послуг, які надаються у наших межах, в межах роботи відділу реєстрації транспортних засобів і видачі посвідчення водія, в межах повноважень ЦНАПів. Стараємося, щоб люди були задоволені, щоб робота ладилась, щоб був зв'язок. Люди задоволені, тому що не треба нікуди їхати. Стараємося обслуговувати максимально швидко, максимально добре. У відділі реєстрації транспортних засобів та видачі посвідчень водія можуть отримати послугу не лише місцеві, а й люди з будь-якого куточку України. Як взагалі налагоджений сервіс у Смілянському ЦНАПі, які нові послуги тут змогли запровадити для отримання якісного сервісу громадянами, ознайомились і начальник Черкаської обласної військової адміністрації Ігор Табурець та начальник Черкаської районної військової адміністрації Валерія Бандурко. Для того, щоб людям було зручно, діє електронна черга, показує начальник ЦНАПу. Номер столу називають, номер талона, людина чекає і по талончику вона заходить. Черги практично немає, тому що всі йдуть згідно своєї електронної черги. Можна рівень досконалий. На порталі, можна... З завтрашнього дня у нас електронна черга працює і у відділі по реєстрації транспортних засобів. Електронна черга буде працювати не тільки тут на ресепшені, можна, можна і онлайн зайти на сайт, зареєструватися, отримати свій час. У залі працює одночасно декілька адміністраторів, тож відвідувачів обслуговують швидко і професійно. Близько 150 людей приймають за день. Для зручності у залі є й термінали. Оплатити послуги можна одразу. У нас укладений договір з Ощадбанком, єдиний на тому Смілі безоплатний. Тобто, якщо платна послуга там чи державного реєстратора, ми проводимо реєстраційні дії. Да, у нас також державні реєстратори. Да, і послуги ДЗК у нас, платні послуги по реєстрації місця проживання. Це саме такі послуги, які саме більш затребувані, тому тут вони оплачуються на місці. Популярним у відвідувачів Смілянського ЦНАПу є отримання паспортних послуг. Для цього працює окремий сектор. Тут можна оформити і паспорт громадянина України, і паспорт для виїзду за кордон. Відповідно до рішення міськради із жовтня 2023 року у Смілянському
Слов'янському ЦНАПі проведено реорганізацію. Тож створено декілька нових структур. Одна з них – це відділ з питань надання адміністративних послуг соціального характеру. Із жовтня місяця в нас надаються послуги ветеранам, сім'ям загиблих. Вже нас надійшло 50 звернень. Це у нас окремий підрозділ в ЦНАПі. Структурі ЦНАПа. Так. Ветеранські послуги. Це реальна гордість для Смілян, молодці. Ви знаєте, що виходить, ветерани приходять. Так. Вони відразу йдуть сюди, чи вони там реєструються і йдуть сюди? А якщо вони не знають, куди прийти, вони зразу звертаються в ЦНАП і ми їх даємо. Ми здійснюємо супровід, надаємо послуги на житлово-комунальні послуги, статус, потім всі допомоги. До нас дуже багато звертається членів сім'ї загиблих, на жаль. Але ми їм здійснюємо супровід. Ну, розуміло. Так. Тобто ви мабуть, більше все-таки як помічник ветерана, про який казала міністерка. Ми контактуємо і обов'язково ж на житлово-комунальні послуги надаємо послуги. Співпрацюємо з пенсійним фондом, соцзахистом. Розуміло. Да, дуже нам допомагають вони. З військоматом, тому що буває, ви ж розумієте, це всі. До вас підрозділ найважливий. Ну, хлопці приходять, вони дуже далекі від таких послуг. Вони абсолютно не знають, там, де їх отримати, які, як ми не намагаємося їх інформувати. Від вас буде дуже багато залежати. І відповідно їхня думка, думка родин. А це, мабуть, вже на сьогодні більшість, я би сказав, елітного прошарку населення буде. Тобто військові і їхні родини. Вони, оскільки звернення, зокрема зараз ветеранів, да, військовослужбовців, найбільше звернень – це по оформленню пільг та субсидій. Звичайно. Да. І от у нас в одному кабінеті знаходиться людина, яка приймає ветеранами, вона чисто займається. От дівчата сидять, вона оформлює пільги і одна субсидія. Смілянський ЦНАП завжди розташовувався на першому поверсі будинку рад. Тож і новостворені відділи тепер знаходяться поруч. Відділ реєстрації транспортних засобів та оформлення посвідчень водія діє в сусідньому крилі. Окреме приміщення для адміністрації тільки по видачі та обміну дублікату посвідчення водія. Фактично, що говорили, що людині не потрібно їхати в Черкаси, тобто ОТГ, а сюди будуть і інші ОТГ можуть звертатися. Хто завгодно з будь-якої території України, з будь-якої області, ми надаємо послуги від імені МВС. То ви зараз на коні конкретно. Ну, Ігор Іванович, перший в області СНАП, який дає операції по реєстрації, всі повністю. Тут реєстрація, переєстрація. Два робочі місця, надаємо повністю ці операції. Навіть надаємо операції реєстрації за кордоном, при умові, що людина протиставить до УДСР. А так надаємо всі операції, які тільки є, згідно постанови кабінету, разом з якою. Ви молодці, що ви перші зробили, тому що зараз до вас буде і спрос, і ви будете прикладом, умовно кажучи. І ті, хто там де ще нас 4 передбачалося таких, які. Значить, отримали принтер для руку УМАН в Тютчина Черкаси. Ну, вони ще не заключили дружні рішення і вони поки не працюють. Розуміло. По області в 4, тобто ви тут кустарно будете обслуговувати, як кажуть, більшість. Сподіваємося, що у нас до нас Кам'янка, перш за все, колишній Кам'янський район, Смілянський район, колишній повністю, Шпола, Звенигородка, можливо. Да? Шпола однозначно вже приїжджали, Звенигородка ще не було, не думаю, що буде. Зручне розташування, гарна організація роботи, широкий спектр послуг. Все це високо оцінив керівник області в Смілянському ЦНАПі. Головне, що виконується завдання – доступності і зручності державного сервісу для кожного громадянина. Дуже дякую за ініціативу, за вашу в цьому сенсі енергійність, Сергію Васильовичу, за те, що ви не тільки за цим напрямом, а й за іншими тримаєте першість, це дуже важливо. І мені дуже приємно, що сміляни, як приклад, можуть вставати і демонструвати в якості прикладу навіть для Черкас, да, показник того, що тут функціонує підрозділ. Це дуже сміляни, сміливе рішення. Я думаю, громадяни всі будуть задоволені, тому що це доступність послуг, це теж до чого ми біжимо. Дуже вам дякую за ветеранський окремо хаб. Не хабом називаємо, але саме головне, що ветеран там і військовий може прийти і отримати окремо повноцінну послугу. Це те, за що ми хвилюємося, щоб він там не був серед 150-ти, там і не крутився, щоб ми йому приділяли увагу і родинам, і безпосередньо самим ветеранам, хлопцям. Бачу, що і інклюзія передбачена там, і це дуже важливо.